Дискусія про те, як боротися за територіальну незалежність України, триває дуже довгий період часу. З першого дня, коли Росія відправила своїх зелених людей на українську територію в Автономну Республіку Крим. Світ об'єднався і світ ввів санкції проти Росії. На моє глибоке переконання, санкції є дієвим механізмом проти Росії. Санкції повинні бути збережені до моменту повного відновлення територіальної цілісності української держави. Будь-які спроби окремих країн вільного світу умиротворити Російську Федерацію закінчаться тим, чим закінчились спроби умиротворення перед Другою світовою війною. Росія розуміє тільки одну мову – це мову сили. І для того, щоб ми захистили свою країну, нам треба мати сильну Україну і нам треба мати сильну міжнародну підтримку. Коли були введені санкції, хтось може сказати, що це були введені санкції тільки для України. Я дозволю собі не погодитися з цією тезою. Введення санкцій – це є прямим сигналом і засобом захисту, в тому числі і країн-членів Європейського Союзу, і Сполучених Штатів Америки. Так як Росія представляє загрозу для країн вільного світу. Не ми почали війну, вони почали війну. І Росія повинна за це відповісти. Яка мета війни, розпочатої Російською Федерацією? Новий світовий порядок, де президент Росії Володимир Путін хоче відновити вплив над територіями, як він каже, колишнього Радянського Союзу. Він забув, що Радянський Союз пав і він ніколи не буде відновлений. І коли президент Путін розглядає це питання, він так само розглядає відновлення впливу і на Балтійські країни. Він розглядає розширення впливу Російської Федерації і поділ світу, де Росія буде певною домінантою. По-перше, це не відбудеться, по-друге, цього неможливо допустити.